хто вирішить покупку неї, пропонує роботу в Ужгороді із заробітною платою від 7400 гривень. Тепер безкоштовне транспортування з Мукачева. Посада – виробник автозапчастин. Ми пропонуємо стабільну та довгострокову роботу для чоловіків та жінок. Робота проводимо навчальні людей з консорціуму. За додатковою інформацією телефонуйте за номером 0800-500-234. Вам на бризу виробництва та страви та двері зі знижкою 20% до нового року. До ваших послуг банкетний зал на 100 осіб для урочистих подій за ціною від 300 гривень за людину. Для постійних клієнтів дії знижки та акції. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Графа фон Шамфорна, неподалік від замку Полану. Телефон за домицями 068-190-85-70. Будемо раді вас бачити. Спільна кав'ярня «Мінкізей» – це точка планети, де ми зібрали найкраще для справжніх цінителів високої якості. Ми даруємо можливість гуштувати найкраще.